Напередодні Дня матері в Ірпінському будинку культури відбувся авторський літературно-мистецький вечір за участю заслуженого діяча мистецтв України Миколи Луківа. Сьогоднішня подія для мене подія особлива. Справа в тому, що я 2 роки жив у Ірпені. І то були найкращі мої роки. Тут виходила моя 2-га книжка, за яку мене прийняли до спілки письменників. Тут в мене багато добрих друзів, знайомих. Я сюди не раз приїжджав і будинок творчості письменників. Багатьох людей Ірпеня знаю, і при Ірпіні так само. І для мене приємно, що цей день напередодні Дня матері відбувається саме тут, в будинку культури вашого міста. У творчому доробку письменника ціла низка книг, присвячених матері. Всі бажаючі мали змогу отримати одну з них в подарунок від організаторів вечора. На заході цьому роздавалися подарунок книги матерям. Це книги, які Ірпінська міська рада подарувала матерям. Тобто вони були подаровані. Через то в честь Дня матері, щоб залишилася приємна згадка цим людям, які прийшли сьогодні на це свято, щоб вони могли послухати пісні на вірші поета і почитати потім те, що їм сподобалося. На свято завітали друзі, колеги та шанувальники творчості поета. А я скрізь за ним їжу. Він то там, де він виступає, я скрізь їжу, бо я його дуже люблю. Це мій друг. Це мій друг і прекрасна поезія в нього. Я скрізь, де він. Завжди багато років. Такі концерти організатори збираються проводити і надалі у різних містах та селищах Приірпіння. Марія Кучеренко, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».